Біля будівлі Ужгородського департаменту соціальної політики на площі Петефі людно. У черзі стоять вимушені переселенці, аби зареєструватися та дізнатися, на яку допомогу від держави можуть наразі розраховувати. По питанню переселенців, де зареєструватися? Підійти, взяти талончик, а далі там процедура, як та ще буде длитися. Ну, нам зареєструватися треба. І яка процедура вже з'ясували, як? Ми ще не знаємо, ми тільки прийшли, тільки все узнати. А ми просто інформацією, да, ще не володіємо повністю, ми прийшли узнати, що, як би, ну, нужно, не нужно, що взагалі, як би, як тут все відбувається. Які льготи, може, там якісь допомоги. По інтернету смотрю, що повинна бути допомога якась біженцям. Тому ми прийшли узнати за допомогу. Поки не знаю. Я шукаю, де мені їх отримати, але в мене смартфона немає. І ніде реєструватися я не зможу. Просто мені треба пояснити. Живцем людина повинна мені пояснити. Розумієте? А так у мене ці кнопочки телефони. 2000. Допомога вимушеним переселенцям, яких наразі у Закарпатті понад 200 тисяч, як і власна підтримка усіх вразливих категорій населення краю, саме на часі. Уряд запровадив низку програм державних допомог і гарантій. Для дітей і осіб із інвалідністю це 3 тисячі гривень, для дорослих це 2 тисячі гривень на місяць. Вчора якраз буквально ми спілкувалися з ООН, із Міжнародною організацією з міграції, це різні дві структури. І прийнято досягнуто таку домовленість, що навіть через ці структури вони почнуть паралельно працювати з органами соціального захисту в ЦНАПах, по місцю розташування, де буде можливість. І через почтові відділення також будуть надавати підтримку особам. Це десь приблизно 2200 гривень, які підпадають під категорію внутрішньопереміщених. Плюс держава зараз буде компенсувати сім'ям, які приймають осіб-переселенців, комунальні послуги в розрахунку 450 гривень на одну особу, якщо ці послуги, якщо житло буде здаватися безкоштовно. Підприємці також, які будуть влаштовувати на роботу переміщених осіб, також держава їм буде надавати відповідну фінансову допомогу в розмірі 6500 гривень на період дії військового стану і місяць після завершення цього військового стану. Тобто держава стимулює всіх підприємців і роботодавців для того, щоб вони могли залучити цих людей, які переселилися, є працездатні для виконання якихось завдань. Для виплат усіх видів допомог стартував облік внутрішньопереміщених осіб на рівні міських і районних управлінь соцзахисту у ЦНАПах, а також після доопрацювання програми «Соціальна громада» процес запровадять і на рівні старостатів територіальних громад. Переселенці звертаються із заявою до будь-якого з цих органів за місцем перебування, надають визначений перелік документів, що вносять у єдину централізовану базу даних, і видається довідка, на підставі якої виплачується допомога. Повністю виконуємо всі державні функції, функції обласного бюджету. Тобто ми виплачуємо всі пільги, допомоги, компенсації, різні види утримання для людей з інвалідністю і таке інше. І за березень місяць ми вже проплатили державних коштів отримувачам різних категорій 335 мільйонів. Для довідки наразі визначено 14 регіонів, де ведуться бойові дії, і люди, що там проживали, потенційні отримувачі допомог. Варто додати, отримати фінансову підтримку від держави можна і через портал «Дія» у рамках програми «Є підтримка».